Цієї осені в Україні розпочнеться вже 26-й опалювальний сезон, де громадяни отримуватимуть субсидію – частку допомоги держави на оплату комунальних послуг. Програму житлових субсидій в Україні вперше започаткували в 1995-му рішенням тодішнього уряду для допомоги малозабезпеченим родинам в оплаті житлово-комунальних послуг. За ці роки кілька разів змінювались умови надання субсидій. Востаннє – з 1 травня 2021 року. Взагалі система надання житлових субсидій кардинально змінилася з 1 травня. І вже ми в літній період, всі, хто мали право, всі, хто хотіли звернутися, звернулись. Бо термін подання документів на призначення субсидії з травня був завершений 30 вересня. В вересні місяці в нас 126 тисяч домогосподарств отримували субсидію. Що значить отримували? Близько 50 тисяч домогосподарств. Це ті люди, які дійсно отримували субсидію в готівковій формі. Решта людей – це ті люди, які рахуються одержувачами субсидій, але в них субсидія не вийшла, і вона зафіксована в розмірі нуль. Але все одно не потрібно подавати заяву з 1 жовтня. Оскільки ми всім цим людям зробимо автоматичний розрахунок субсидій в зв'язку з початком опалювального сезону. 126 тисяч – це вже ті люди, які апріорі мають право на субсидію з урахуванням майнового стану. Важливий аспект – підтвердити своє право на державну допомогу та повідомляти про всі зміни у складі родини і майнового стану. Доходи ми беремо за перше півріччя цього року, з 1 січня по 30 червня. Їх враховуємо і визначаємо тоді розмір субсидії, ну і, звичайно ж, право. Якщо в останньому кварталі цього періоду, тобто це квітень-червень, людина не працювала, не навчалася, не перебувала на обліку в центрі зайнятості, не сплачувалась за неї ЄСВ, єдиний соціальний внесок, то тоді такі сім'ї чи особа випадають із когорти одержувачів житлових субсидій. А так, майновий стан ми вже всіх проаналізували. І вже хто хотіли подати заяву, то подали. Хто не подав заяву протягом літнього періоду, може це зробити на призначення субсидій на опалювальний сезон протягом жовтня-листопада. Два місяці ми приймаємо заяви на призначення субсидій і будемо призначати субсидію з жовтня, якщо буде таке бажання у заявника. Можна буде призначити субсидію з листопада, в залежності від обставин, які складаються в родині, в залежності від стану доходів, які складаються в родині, тому що права на перерахунок з будь-якого місяця немає в залежності по власній ініціативі. Є тільки обов'язок повідомляти інформацію про зміну складу родини. З 1 жовтня скасовані підвищені на 50% соціальні норми споживання комунальних послуг. З 1 жовтня субсидія призначатиметься на соціальні нормативи, які не збільшені на 50%. Пригадаємо, у березні місяці 2020 року в зв'язку з введенням карантину, карантинними обмеженнями, в зв'язку з тим, що люди були вдома більший час, то були введені збільшені соціальні нормативи на 50%. Це на ті послуги, які розраховуються по лічильникам і розраховуються в залежності від кількості осіб. Це водопостачання холодне-гаряче, газопостачання на плиту. З 1 жовтня субсидії будуть розраховані на стандартний соціальний норматив без збільшення на 50%. І збільшення можливе тільки тоді, коли область заходить в червону зону. Карантинних обмежень тільки тоді ми будемо перераховувати на збільшені нормативи. Ще один нюанс. Як завжди, субсидія в жовтні місяці буде розрахована не на повний місяць, а на половину місяця, з 16 жовтня до кінця місяця, оскільки опалювальний сезон, як зазвичай, стандартно починається з половини місяця. В листопаді субсидія буде
перерахована уже на повний місяць. І така вона буде залишатися по березень включно. В квітні місяці, знову ж таки, буде на половину місяця по 15 квітня. Громадянам, які подавали документи протягом літнього сезону, які отримували субсидію або субсидія була визначена в розмірі нульовому, турбуватися з приводу подачі документів немає сенсу. Ми зробимо це автоматично. І розмір субсидії можна дізнатися в органах соціального захисту за місцем проживання, хоч би в телефонному режимі. Або на початку листопада субсидія надійде на рахунки, банківські рахунки, які вказані були громадянами, або через поштове відділення, хто отримує таку субсидію через поштове відділення. В цьому сенсі змінилося те, що безготівкової субсидії з травня місяця в нас просто немає. Тому люди, які, можливо, з деяких причин не звернулися, а їм треба було обов'язково звернутися, от їм необхідно звернутися за призначенням субсидій вже на опалювальний сезон. Скільки років існують субсидії, стільки років ми говоримо про те, що при зміні ціни тарифів всі перерахунки і розрахунки здійснюються автоматично. Тому в залежності від того, яка буде ціна, таку ми і врахуємо в жовтні місяці. Якщо вона зміниться, ціна на комунальну послугу, з листопада чи, можливо, навіть жовтня, ми маємо таку можливість і технічну, і законодавство про це говорить, що ми зобов'язані зробити автоматичний перерахунок субсидії в зв'язку з зміною ціни або тарифу на комунальні послуги. Тому подавати заяву не треба, треба трошки почекати, і субсидія буде перерахована вже в новому розмірі. Ну, як правило, практика показує, що тарифи в нас не дуже зменшуються, але такі випадки, коли була зміна тарифів в сторону зменшення, також були. Ми знову ж таки перераховували субсидію. От в минулому 2020 році субсидія перераховувалась в зв'язку зі зміною ціни на газ, і вона зменшувалась постійно, зменшувалась протягом літнього періоду. Ми також робили такі розрахунки субсидій без звернень, без напруги для громадян. Нам повідомляють, вже надавачі послуг знають про це вчасно, щоб ми це робили місяць в місяць і не затримували, скажімо так, такі перерахунки для того, щоб люди вчасно отримували кошти на оплату комунальних послуг. Є й умови, які не дають громадянам права на субсидію. Два житла, то субсидії немає. Автомобіль один молодше 5 років або два молодше 15 років, субсидії немає. Є заборгованість за житлово-комунальні послуги, субсидії немає. Є придбання дороговартісних матеріалів або нерухомого майна, субсидії немає. Якщо у когось із членів домогосподарства є депозит на суму більше ніж 100 тисяч або у двох осіб в сумі такий депозит також складає більше ніж 100 тисяч, також субсидії немає. Якщо раніше ці питання розглядалися на комісії, то зараз комісія не діє, її просто немає. І зробити виключення ніхто не має підстав, тобто субсидії немає. Зараз будуть призначатися субсидії в загальному порядку. Тобто це на додаткову площу, внутрішньопереміщеним особам чи орендарям, особам, які мають розділені особові рахунки, виключення осіб, які не проживають фактично, відповідно по довідкам ми бачимо, що вони не проживають, то виключення також буде здійснюватись без комісії на загальних підставах. Це вже ми влітку таке робили, і зараз ми будемо продовжувати таку практику, оскільки це визначено постановою Кабінету міністрів. Не варто приховувати достовірність своїх доходів. Після перевірки незаконно отриману державну допомогу доведеться повернути. При заповненні заяви і декларації чи на субсидію, чи на державну допомогу, ви обов'язково зазначаєте наявність чи іншого житла, чи автомобіля, чи транспортного засобу, чи депозиту. Ви зазначаєте свій майновий стан. Не треба думати, що ми цього не знаємо. Ми
да, в бесіді ми питаємо обов'язково, ми наголошуємо на тому, що треба вказувати правду. Верифікація проводиться уже після призначення. Останній раз ми отримували влітку відомості про можливо недостовірні дані про майновий стан осіб, які отримують субсидію чи державну допомогу. З'ясовано, що на 83 тисячі до повернення. Це по допомогам і 76 тисяч по субсидіям. Тобто разом 144 тисячі гривень не дуже багато, але все-таки є факти, що люди вказують недостовірні дані. Міністерство фінансів проводить верифікацію регулярно, маючи доступ до всіх баз даних, і надсилає потім на органи соціального захисту населення інформацію про можливі порушення. По кожному факту ми з'ясовуємо. Важливий нюанс щодо прийому документів на призначення субсидії. Якщо до вересня місяця включно на субсидію документи приймали і управління соціального захисту районних державних адміністрацій, то з жовтня місяця документи можна подати виключно до територіальних громад, до структурних підрозділів з питань соціального захисту територіальних громад. Управління райдержадміністрацій приймають документи від територіальних громад або від громадян, якщо такі документи надійшли поштою або через спеціальний електронний сервіс. На сайті Мінсоцполітики також можна подати заяву. Безпосередньо від громадян документи в управліннях райдержадміністрації, їх у нас 5 в укрупнених районах, не приймаються. Тому майте на увазі, шановні громадяни, що звертатися необхідно в територіальні громади, в структурні підрозділи, уповноваженим особам подавати документи. Понад чверть століття житлові субсидії є для українців одним із найбільш затребуваних видів державної соціальної допомоги в умовах підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги. Та, як говорять в органах соціального захисту, головним механізмом соціальної підтримки населення в осінньо-зимовий опалювальний період. Станом на початок вересня 2021 року житлові субсидії отримують 2,4 мільйони українських домогосподарств. За 9 місяців цього року їм виплатили понад 19 мільярдів гривень субсидії.